System. Можете, блять, не дякувати. Поки весь світ летить в тартар з різного роду політичними іграми, ми можемо глянути, як ще один світ летить туди ж, майже паралельно з нами. З вами традиційно Майк, і сьогодні ми поговоримо про четвертий сезон серіалу «Хлопаки». Перед тим, як ми поговоримо про останній на даний момент сезон, хотілося б закрити гештальт стосовно минулих двох. Обидва були нічим не гіршими за дебютний, а місцями навіть кращими. Ми більше дізнались про лор Всесвіту, зустрічали все нових суперів і бачили знайомі мордочки з надприродного. Другий сезон фактично присвятили темі расової нетерпимості та тиранії. Тут появилась громовиця, яка мала неабиякий вплив на патріота. Та фактично використовувала його заради втілення своїх нацистських бажань. Цікаво, що у результаті ці ідеї та бажання добряче вплинули на самого головного героя Америки. Я можу робити все, що забажаю. Третій сезон став прямим продовженням попереднього і ще більше розвинув декілька сюжетних ліній. Щоправда, на цей раз головною стала тема стосунків батьків та дітей. Два батька в особі патріота та м'ясника саме у цьому сезоні розпочинають свою боротьбу за малого Райана, який через трагічні події минулого сезону геть замкнувся у собі. Окрім цього, нас познайомили із солдатиком, ролик про якого, до речі, висить у мене на каналі. Він був попереднім головним героєм США та став... Спойлер. Іди нахрен! Загалом ці сезони я поцінив приблизно на 8,5 балів з 10, оскільки вони місцями мали дивні сюжетні лінії, часті просідання і велику кількість піхостраждання. Стосовно нового сезону я можу сказати точно те саме і навіть більше. Перед нами такі собі месники «Війна нескінченності». Себто банальна підводка до мега-епічного та жорстокого фіналу. Четвертий сезон «Хлопаків» більше про моральні та емоційні переживання усіх персонажів, які наче не можуть відпустити та пробачити собі вчинки минулого, щоб змінитися на краще. І ці тіні минулого переслідують буквально кожного персонажа. Чи то буде патріот, чи французик. Протягом сезону м'ясник старається не зламатись і виконати обіцянку дану коханні та захистити Райана. Патріот переживає кризу середнього віку і дарує нам велику кількість досить жорстоких та мемних моментів. Французика переслідує його жорстоке минуле, як і Кіміко. А сюжетка потягу А то взагалі одна з найкращих арок цього сезону, яка змусить вас полюбити його. При цьому усі сюжетні лінії вкрай необхідні і важко назвати цей сезон прохідним чи філерним. Хоча буду відвертим, такі відчуття у мене були. Проте після фінального епізоду мої сумніви розвіялись і думка про ці 8 епізодів покращилась. Якщо вдаватися до мінімального огляду сюжету без використання спойлерів, то він досить логічний, не робить якихось дивних вивертів в інший напрям і зберігає загальний дух серіалу. Хоча бойових сцен на цей раз вкрай мало, однак є сцени, які точно запам'ятаються і розійдуться мережею. Перед тим, як ми продовжимо, згідно традицій каналу, закликаю до фінансової підтримки наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український ютуб. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне, користуйтеся простою істиною, що кожна гривня важлива. Повертаючись до серіалу, варто зазначити, що його загальний стиль не змінився, та навіть дещо покращився. Графон вже не такий явний, використано більше практичних спецефектів, картинка виглядає насиченою та приємною оку. Музичний супровід став просто ахуєнний. Особливо саунд, який звучав наприкінці фінального епізоду. Разом з певними візуальними рішеннями, він максимально нагадав дух перших сезонів надприродного. Повертаючись до сюжету, то він крутиться довкола політичних ігор. Патріот бажає отримати безмежну владу у США. А щоб це зробити, необхідно пропхати до влади своїх ручних людисьок. Окрім цього, як я й казав раніше, він бореться із кризою середнього віку, поки прості американці поділились на два табори – патріотів та зорянців.
Хлопаки ж займаються таємною підривною діяльністю під прямим керівництвом діючого президента Роберта Сінгера. М'ясника все більше плавить через його зловживання препаратом Ві, а на горизонті з'являються дві нові героїні – Мудриня та Петарда, які затівають власні ігри розуму та стараються зробити усе, що на їх думку необхідно. Попри велику кількість позитивних моментів, у серіалі є і мінуси, такі як, наприклад, просідання в темпі оповіді. Перші три епізоди банально могли відлякати деяких глядачів своєю загальною, дещо нудною атмосферою. Однак, чим ближче ми були до фіналу, тим цікавіше ставало. Сам фінал став ледве чи не найепічнішим за всі сезони та дав нам чудовий кліфхенгер, який змушує очікувати наступного сезону, який стане останнім для серіалу. Тепер до оцінок. Візуал – 9 балів, звук – 10 балів, персонажі – 8 балів, сюжет – 8 балів, середній бал – 8,75 з 10. Перед нами дійсно хороший сезон «Хлопаків», який попри певні недоліки дає змогу насолодитися подіями, які у ньому відбуваються, та прекрасно підводить нас до логічного завершення всієї історії серіалу. Особисто я в очікуванні фінального сезону. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте цей ролик, де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!